Вместе с тем, как мы и предупреждали, будем вынуждены рассматривать участие отдельных стран, международных организаций и их представителей в Крымской платформе как посягательство на территориальную целостность Российской Федерации, что неизбежно соответствующим образом отразится на наших отношениях. В итоговой декларации саммита содержится призыв к Российской Федерации приобщаться к участию в деятельности Крымской платформы. Не видим для себя возможности участия в данном политическом действии ввиду его циничной антироссийской направленности. Ну, это ли не прекрасно, скажем мы языком страны-оккупанта. Также есть у нас часть декларации Крымской платформы, которую я тоже с удовольствием вам предлагаю сейчас для прослушивания. Учасники міжнародної Кримської платформи вирішили створити міжнародну Кримську платформу як консультативний і координаційний формат з метою мирного припинення тимчасової окупації Російською Федерацією території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя і для відновлення контролю України над цією територією у повній відповідності до міжнародного права, продовжувати здійснення політики невизнання незаконної анексії Автономної Республіки Крим та міста Севастополя Російською Федерацією, розглянути запровадження подальших політичних, дипломатичних та обмежувальних заходів щодо Російської Федерації, якщо це передбачено правовою системою кожного учасника платформи і згідно з відповідними процедурами, коли це необхідно, якщо дії Росії цього вимагатимуть. Протистояти новим викликам та гібридним загрозам, які постійно змінюються, спричиненим триваючою мілітаризацією Криму, та підтримувати спільні зусилля з посилення стійкості до цих загроз у контексті зростання загроз для безпеки і стабільності у Чорноморському регіоні. Ось такі дві чудові, різні, але, на мою думку, чудові цитати, які відображають результати Кримської платформи. Ми зараз прослухали, і я радий бачити нас на прямому зв'язку з скайпом Микиту Потураєва, народного депутата України, фракції «Слуга народу». Привіт, Микита. Привіт, Ейдере. Дуже радий тебе бачити. З вчорашнім святом тебе. Ага. Днем незалежності нашої спільної України від Харкова до Севастополя. І тебе теж. Навзаєм. Хочу нагадати, що ти обіцяв колись ще до студії до мене прийти, і я все ж таки не втрачаю таку надію. Ну, я ще напів у відпустці, так би мовити. Так що обов'язково здійсню свою обіцянку, як тільки повернуся до повноцінної роботи. Добре, тоді вибач, що ми турбуємо тебе у відпустці, але питання важливе. Ось я бачу, що ти дуже задоволений чомусь. Я теж, знаєш, там посмішка не сходить з обличчя через ту реакцію, яку влаштувала наша з тобою улюблена в лапках сусідня країна. Як ти проаналізуєш з присущій тобі публіцистичністю їхню реакцію? Їхня реакція передбачувана, насправді. Ми можемо, звичайно, радіти і саркастично оцінювати те, що там відбувається. Але насправді вони дуже занепокоєні, це зрозуміло, бо понад 40 країн прийняло участь у Кримській платформі. Це дуже багато. Слід нам пам'ятати, що за резолюцію проти окупації Криму в ООН свого часу голосувало, якщо не помиляюся, трохи більше 100 країн. Тому більше 40 країн, які приїхали в Київ спеціально для участі в Кримській платформі, це дуже і дуже багато. І декларація, яка була підписана, це дуже серйозний документ. Ви його зараз цитували. Дійсно, він містить абсолютно конкретні визначення. Він містить абсолютно чітку позицію країн, і вони ж не просто там задекларували, вони підписали, тобто вони взяли на себе певні зобов'язання щодо застосування санкцій в разі, якщо Росія буде продовжувати свої агресивні дії у Криму. І Кримська платформа, вона спроєктована дуже вдало, на мій погляд. Вона має 3 виміри. Вимір керівництва держав, вимір кабінетів міністрів і парламентський вимір. Тобто вона має всі можливості перетворитися на справжній потужний міжнародний майданчик, на кшталт, до речі, таких міжнародних організацій, як ОБСЄ або ПАРЕ. Причому цей майданчик буде спрямований лише і виключно на Крим, на вирішення питання Криму, на вирішення питання захисту прав людини.
захисту інших прав кримчан, які змушені залишатися на окупованій території, і врешті на питаннях мирної, дійсно, деокупації Криму. І тут треба розуміти, що от і сама декларація перша, яка підписана, і надалі, тут вже неважливо в якому форматі будуть прийматися рішення, в форматі резолюцій, рішень, декларацій наступних, але згідно з першою установчою декларацією, такі документи будуть мати потужний рекомендаційний характер для тих країн, які приєдналися попри тиск Росії. Ми знаємо, що тиск був шалений, насправді, які приєдналися до платформи, значить, з метою, щоб проти Росії вживали передбачених декларацією заходів. Тобто це не лише декларативний формат, це в першу чергу політичний формат, який може, і якщо Росія буде і далі проводити таку абсолютно безглузду політику знищення прав кримсько-татарського народу, знищення прав українців в Криму, знищення взагалі громадянських прав в Криму. Тому що ми знаємо, що не лише ж кримські татари потерпають, українці потерпають, там є люди інших національностей, які підтримують кримських татар, які підтримують Україну, вони теж потерпають. Тому проти Росії в такому випадку будуть вживатися заходи на підставі рішень Кримської платформи. Це дуже і дуже важливо. Я ще хочу трохи пізніше повернутися до стратегічних наслідків Кримської платформи, але з попереднім співрозмовником своїм я доторкнувся до теми політичних в'язнів, яких переважна більшість саме кримські татари, і тут політика Путіна геть зрозуміла, він таким чином залякує наш народ в цілому і дає зрозуміти Україні, що чим більше ви тиснете на нас, так просто так за практикою відбувається. Це череда судів, вона просто повз іде. Через день там арешти, суди, справи Джемілєва, Чубарова, Іслямова, там на мене завели навіть справи тощо. Да? Як? І вже 1,5 року пройшло з того часу, коли останній обмін був так званий, да? Коли Сенцов повернулися моряки, і тільки один Кремли повернувся, Едем Бекіров, і більше нікого взагалі з того часу не обміняли. Да? Як ти думаєш, чи може ця міжнародна спільнота якимось чином, санкційним чи політичним чином, примусити Путіна віддати нам наших політв'язнів, які отримують шалені просто довгі терміни утримання там у в'язницях? Ти ж чув, да? Там 14 років, 19 років, тобто це просто жах. Відповідь дуже проста. Росія все робить лише під примусом. Лише у разі, якщо проти неї цивілізований світ застосовує теж силу. Не таку розбійницьку силу, яку сама застосовує Росія, а силу дипломатії, силу санкцій, але спільно і потужно. І ми маємо пригадати всі попередні звільнення і за часів президента Порошенка, і за часів президента Зеленського. Вони всі відбувалися на фоні дуже потужного міжнародного тиску на Росію. І тому створення постійно діючого майданчика Кримська платформа дозволить ці питання актуалізувати. Звичайно, що вони будуть ігнорувати Кримську платформу, але знову-таки повертаюсь до того, з чого ми починали. Оскільки є згода більш ніж 40 країн постійно обговорювати кримські питання, і питання кримсько-татарського народу, питання Кремли і їхніх політичних в'язнів, то ясно, що у випадку, якщо Росія буде просто нахабно ігнорувати вимоги міжнародної спільноти, яка бере участь у Кримській платформі, так і ширшої, то можна буде, і безперечно Україна буде ставити питання про заходи, в першу чергу санкційні, проти Росії. Тому, і тут треба на що звернути увагу. Я не знаю, чи ви висвітлювали вже у вашій програмі, що окрім заяв Пєскова або там оскаженілих пропагандистів в етерах так званих федеральних російських каналів, була ще заява з боку Міністерства зовнішніх справ Росії, що
І вона точно вона зроблена ввечері того дня, коли відбувалася Кримська платформа, що вони не бачать ані умов, ані сенсу, значить, у зустрічах у нормандському форматі. То це теж шантаж України, це шантаж інших країн, які беруть участь, Франції і Німеччини. Бо якраз у нормандському форматі президент Зеленський завжди піднімав питання не лише бранців Кремля, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей, а також і значить, політв'язнів, в першу чергу Кремли, які ув'язнені або в самому Криму безпосередньо, або вже етаповані до російського ГУЛАГу. І вони, от як ти розумієш, цією заявою кажуть, що все, ми взагалі, значить, нічого не хочемо обговорювати, і в першу чергу, звичайно, питання політв'язнів і бранців. Тому це, значить, якраз є перший привід починати про це говорити і починати закликати до більш рішучих дій стосовно Росії. А на всіх міжнародних майданчиках, включно, звичайно, з Кримською платформою. Я теж погоджуюся і думаю, що перше, що треба поставити в такому форматі, і від цього ніхто жодним чином не може відмовитися з цих людей, з тих країн, які були присутні, і може і ширше коло бути їхнє. Так, що гуманітарне питання – це перше, що треба ставити ось тут і зараз. Да? Я хочу ще, знаєш, що я як журналіст за все своє життя критично ставлюся до будь-якої влади, але я за справедливість і за те, щоб ми і критикували поіменно людей, да, і називали, коли щось хороше відбувається, теж поіменно. Ти ближче набагато до центру прийняття рішень щодо кримських, будь-яких рішень державних. Я хочу запитати в тебе, завдяки кому взагалі, практично завдяки кому ця платформа була створена, і завдяки кому теж практично так багато делегацій. Я не очікував, чесно, на таке представництво. Просто з того, що взагалі скептично ставлюся до західних країн, до їхньої сміливості протидіяти Росії, то, що це не нас стосується, а їхнього ставлення. Да? Ось що ти можеш сказати з цього приводу? Завдяки кому я можу сказати, нехай мене вибачать телеглядачі, значить, і може ті, хто будуть читати новини на вашому сайті. Я маю це сказати, бо це є абсолютна правда. Ця платформа відбулася завдяки, в першу чергу, наполегливості президента Володимира Зеленського. Значить, бо були люди, які казали, шансів небагато, не вийде, не буде представництва. Значить, це така тема болюча, значить, її багато країн хотіли б. Серйозно? Навіть всередині влади були такі розмови? Я би сказав так, в фахово-експертному полі. Угу. Знаєш, я не дуже люблю цих експертів, вибач, нас кожна людина, яким експертом себе назове, таким і буде. Я перепрошую. Робота експертів в тому полягає, щоб чесно викладати всі про і контра. І говорити про плюси і мінуси, про можливі ризики. І ти ж розумієш чудово, що яке було б свято у росіян, якби на платформі було б менше країн, представництво було б не таким високим. Ризик був, великий ризик був, це правда. Да. Але Володимир Зеленський, він абсолютно вірив в те, що все вдасться. Він надав всі можливі карт-бланші нашим дипломатам. Він сам говорив постійно про Кримську платформу. Ми говорили, звичайно, і в розрізі парламентської дипломатії, значить, мої колеги говорили про це і на сесіях парламентської асамблеї НАТО, і ПАРЕ, і я говорив про це на парламентській асамблеї ОБСЄ. І це командна робота. Це, безперечно, успіх такий завдяки командній роботі. Але от якби не було абсолютної переконаності, впевненості Володимира Зеленського, що це вдасться, можливо, воно не вдалося б дійсно на тому рівні, на якому воно врешті склалося. А так, звичайно, треба дякувати всім абсолютно, хто над цим працював, і міністру закордонних справ Дмитру Кулебі, і всьому міністерству, всім людям, які були залучені, і моїм колегам з українського парламенту, і всім, хто до цього долучився на своєму рівні, в межах своїх повноважень, можливостей і так далі. Але знову підкреслю, без
віри і енергії Володимира Зеленського, з якими він взявся за цю справу, можливо, ця справа вийшла би, але не, можливо, з таким дійсно гарним і обнадійливим результатом. Я думаю, що ти даремно вибачався, просив вибачення, бо тут це ж не якась там така думка ні звідки. Це просто логічно цілком. Бере ризик хто на себе? Голова держави, тут звісно. Якщо він запропонував, і якщо це невдало пройшло все, то ніхто б не згадував там прізвище інших когось там людей, казали би, це він все провалив, це він спеціально зробив так, щоб ніхто не приїхав. Ми ж знаємо, як це працює. Да. Так, на жаль, так. На жаль, ми ж живемо в парадигмі зрада-перемога, і тому з цієї парадигми ніяк не вийдемо. Але знаєш, моя така думка, що у цієї платформи є не тільки міжнародне, а й внутрішньополітичні наслідки. Може навіть і неочікувані, на які може і не чекав Зеленський, чи там ти, чи там хтось інший, чи опозиція. Ця платформа об'єднала людей у сприйнятті її результатів і того, як вона пройшла, людей абсолютно різних поглядів, людей, які там навіть руку один одному не тиснуть, але вони всі кажуть, що це вдала справа. Ось цьому, мені здається, це дуже круто. А які ти бачиш практичні кроки Кримської платформи всередині країни, на міжнародному рівні? Бо декларація – це декларація, ми розуміємо. Це ми не підписалися, що вони будуть нас слухати і будуть на нас там долучатися, якщо захочуть. Да? Ось які практичні кроки, щоб це все не потонуло, і це дуже крихітна така єдність. Я хочу, щоб вона зберігалася, принаймні на темі Крима. Хоча б на темі Криму. Єдність буде збережена і результати будуть досягнуті в тому випадку, я не кажу якщо, а кажу коли, запрацюють дійсно 3 виміри, будуть відбуватися регулярні, добре підготовлені зустрічі на рівні парламентарів країн, які долучилися, на рівні Міністерства закордонних справ і на рівні голів держав. Можливо, і інших міністрів, бо є ж, як казав, загальний рівень урядів. Так? І на ці зустрічі будуть виноситися абсолютно конкретні питання. На мій погляд, наразі більш важливого питання, ніж захист прав людини і звільнення політичних в'язнів і припинення політичних репресій, наразі немає. Тому що репресії в Росії, вони вже далеко перевершили масштаб репресій, вибачте за таке порівняння, але навіть за комуністів, звичайно, пізніх, але навіть за Брежнєва. Так, абсолютно. Такої кількості політичних в'язнів не було. Значить, фокусування на переслідування конкретного народу Кремли, вони взагалі, значить, не мають аналогів з злочину Сталіна у 1944 році проти кримськотатарського народу і інших народів, репресованих в СРСР. То це абсолютно безпрецедентно. Заплющувати очі на це, взагалі, я вважаю, неможливо. Я переконаний, що держави і європейські, і інші це розуміють. Це ж неможливо. Це на такі факти, знову підкреслюю, заплющувати очі просто неможливо. І я вважаю, що всі питання ці мають обговорюватися на всіх 3 рівнях. Всі політичні в'язні мають згадуватись постійно поіменно. Так? Значить, їх історії мають бути розказані і повторені багатократно. І знову-таки, у випадку, якщо Росія буде робити вигляд, що вона цього не чує, то тоді на рівні Кримської платформи в першу чергу мають ставитися питання про відповідні заходи проти російської репресивної політики.
Знаєш, ти згадав радянські часи, і дуже влучно, тому що виступ Мустафи Джемілєва на Кримській платформі, це якраз пов'язує ті часи, і той режим з сучасним російським режимом. І навіть Мустафа Ага сказав, а йому видніше за нас з тобою, Микита, хоча ми ровесники народилися в Радянському Союзі, але він в ті часи вже боровся за права людини і сидів у в'язницях 14 років. Так? Як ти особисто як людина, як людина, яка має стосунок до міжнародної політики, теж яка була реакція на, тим більше ти там був, на виступ Мустафи Джемілєва, і як це може вплинути на наших міжнародних партнерів? Ну, виступ Мустафи Аги, він на всіх, з ким я спілкувався після того, і вчора от ми проводжали наших гостей, колег-парламентарів з різних країн світу. Ну, всі просто згадували виступ пана Джемілєва, тому що особливо в сучасному світі живе свідчення – це є, найбільш дієва інформаційна, зброя, якщо так можна сказати. І коли людина з таким драматичним, трагічним, але при цьому героїчним досвідом свідчить, виходячи з цього свого життя, про те, що відбувається, що треба робити, це забути неможливо. І люди всі, хто там був присутній, повезли в свої країни враження. Не скажу, що тільки, але в першу чергу там Мустафа Ага просто всіми був згадуваний. Так що його внесок в успіх дуже-дуже великий. Ну, як завжди, він не просто ж політик, він громадський діяч, причому тут обидва слова треба з великої літери писати, громадський діяч, з такою репутацією, з такою вагою, з такою мудрістю життєвою, яких в Україні, на жаль, майже, мало, я би сказав так, мало. Да майже не залишилося, на жаль, бо та епоха, вона вкрадала в людей здоров'я і все таке. Але є ще такі міцні горішки, як Мустафа Джемілєв, але він, на мій погляд, найміцніший такий, зараз найактивніша людина з тих часів, яка займається всім просто. Я хочу ще запитати, знаєш, про реакцію журналістську ні, я хотів, знаєш, що запитати. Там його промова була не повністю, він не повністю її сказав, але є повна версія. Як ти думаєш, чи не варто нам цей переклад перекласти ще на декілька там мов різних країн світу і просто розіслати якимось, я не знаю, дипломатичні шляхи чи шляхом там пропозицій ведучим ЗМІ країн-учасниць платформи надрукувати цю промову там в деяких ЗМІ цих країн? Може погодиться хтось? Я думаю, що це абсолютно слушна пропозиція, і з мого боку можеш вважати, що вона вже має повну підтримку. Я обов'язково поговорю з міністром Олександром Ткаченко, щоб ми знайшли можливість, по-перше, щоб ми, так би мовити, виявили, якими каналами краще донести повну версію. І, якщо треба там, долучити певні ресурси, щоб її там надрукувати окремим буклетом або розповсюдити електронними листами переклад, то щоб ми це зробили. Може ефективно буде запропонувати нашим дипломатичним місіям у цих країнах, запропонувати ЗМІ місцевим це оприлюднити. Я просто, знаєш, під час платформи, до речі, я зустрічався з групою, там десь 20 людей, різних журналістів з різних країн. До речі, деякі з них і до нас прийдуть в гості на АТР, бо вони цікавляться, насправді, зацікавилися кримською проблемою. І може створити таким чином
чином, і деякий пул ЗМІ, яким постійно пропонувати якісь матеріали щодо Криму. Бо я спілкувався з угорською журналісткою, вона така, чесна людина, це видно просто. Вона написала книжку угорською мовою про українську війну, російсько-українську війну. Уявляєш, що це таке, да? Угорською мовою, тобто там інтерес до цього невеликий. Наприклад, вона, так, знаєш, за сльозами навіть в очах казала мені, я коли поїхала сюди і запитували, куди ти їдеш, навіть в редакції, вона казала, до Києву. Вона каже, це в Росії. Тобто рівень знання про Україну, просто найнижчий, да, в деяких країнах, навіть Європейського Союзу, навіть сусіди, це ж наші сусіди, це просто абсолютний жах, да? І така дипломатична медійна пропозиція, я просто впевнений, вона матиме успіх, бо десь 3 роки тому я мав розмови з крутими журналістами, які постійно приїжджають в Україну, які там постійно до фронту їздять. Тобто, чесні люди проукраїнські. І вони кажуть, знаєш, Айдер, є такий великий попит на інформацію, але його, за деяких обставин важко задовольнити кожному журналісту окремо. І я тоді ще запропонував тодішньому прес-секретарю минулого президента створити деякий пул ЗМІ на підтримку України, яким ми будемо просилати пропозиції, а якщо вони погодяться, вони будуть великими групами, не такими великими відразу, як на Кримську платформу, але приїжджати до нас, спілкуватися з президентом, з міністрами, з громадськими діячами, з народними депутатами тощо. Тобто цей інтерес треба підігрівати постійно, не тільки раз там на Кримській платформі і так далі. Чи можна запропонувати це таку форму? Вибачте, я користуюся своїм службовим посадою своєю як журналіста. Запропонувати таку форму співпраці, бо інформація – це найсильніша зброя зараз. Можемо ми створити такий пул проукраїнських журналістів, які долучатимуть інших колег з інших видань. Я просто відразу казав, що тоді я пропонував прес-секретарю колишнього президента, що ми можемо відразу запропонувати приїхати, вони з задоволенням приїдуть 10-15 журналістів з ведучих ЗМІ Італії, Британії, Франції, Німеччини. Це була абсолютно практична пропозиція, але це було проігноровано чомусь. Я думаю, що до цього треба повернутися в нашій інформаційній роботі просто спільній. Дивись, це нас повертає до того, про що ми з тобою вже говорили сьогодні, про системність такої роботи. Системність. І системність – це запорука успіху будь-якої такої ініціативи. Так? Коли ти чітко кажеш, такий-то вимір збирається раз на рік, такий-то вимір збирається двічі на рік, такий-то вимір збирається тричі на рік. Так? Значить, і формується як пул учасників, так і пул запрошених фахівців, експертів і так далі, громадських діячів. Формується пул журналістів, які приїздять. І потім з ними йде комунікація. Він такий, можливо, здається, трохи застарілий, але він дуже ефективний формат, так звані newsletters, тобто листи з новинами. І вони регулярно розсилаються. А сучасний ньюзлеттер, він може в собі мати не лише текстову інформацію, там може бути і фотографії, і відео. І інтерв'ю, що завгодно, да. Звичайно. Тому, оскільки Кримська платформа, вона існує під гідою Міністерства зовнішніх справ України, то, звичайно, що ми запропонуємо з нашого боку також нашу фахову підтримку і, можливо, десь треба буде об'єднувати зусилля. Я переконаний, що це треба зробити, бо саме в цьому, я ж кажу, і полягає один з рецептів успіху – системній комунікації. Я знаючи тебе, я думаю, що ти щось зробиш на цьому напрямку, бо хочеться, щоб це не було святом, таким Кримська платформа. Так, це справді свято, бо я коли дивився на це, я просто думаю, господі, 8-й рік окупації. І ось ми дочекалися на 8-й рік. І тут нам ніхто ніби не заважав. Це наша країна, ми всередині в себе не змогли зробити це 8 років. Це насправді, тому це свято. Але свято один день, знаєте, як день народження раз на рік. Да? Я хочу запитати про регулярність. Чи є розуміння, може ти знаєш, яка буде, по-перше,
по-перше, коли відбудеться наступний саміт Кримської платформи, за яких обставин він відбудеться, якщо немає чіткого терміну, і що буде між цим установчим і наступним самітом? Я не буду казати те, про що я не знаю, я дійсно не володію цією інформацією. Воно все має бути запроєктовано, підготовлено і запрацювати. Наскільки мені відомо, планувалося, що Кримська платформа буде збиратися в розширеному колі раз на рік. А виміри її як будуть збиратися, ті, про які ми з тобою вже сьогодні говорили декілька разів, це вже інше питання, треба визначати. Я тобі так скажу, що з досвіду свого парламентської дипломатії можна тобі сказати, що такі зустрічі не можуть бути там аж так частими, щоб там раз на місяць. Такого не буває, бо у всіх є досить наповнені графіки роботи і так далі. І кожна зустріч має бути ретельно підготовлена, щоб це дійсно не перетворилося на просто, так скажімо, клуб розмовного жанру. Тобто результатом року кожного виміру мають бути конкретні рішення, я ж кажу, або там резолюції, і вони мають дійсно бути конкретні, засновані на конкретних випадках, прикладах, і містити в собі конкретні рекомендації до країн-учасниць Кримської платформи. І напевно, остання тема. До речі, я зауважу, що якщо потрібна буде якась організаційна підтримка, я просто знаю найкрутіших журналістів в різних країнах. Насправді, зв'язки є старі дуже, я стара журналістка, як то кажуть. Я можу допомогти з контактами дійсно відповідальних і проукраїнських людей, і найсильніших там журналістів, одних з найсильніших журналістів в своїх країнах, і вони залюбки приїдуть. Це просто не питання. І по темі Донбасу, і по темі Криму. Знаєш, тут вже я почав чути таке від мешканців Донбасу, біженців, що ось, знаєте, що ми раніше казали, 8 років, що Крим на тлі Донбасу ніхто не помічає, а зараз, така зворотній відгук такий, що ось не помічають Донбас на тлі Криму. Ні. Ми Кремли завжди, бо ми знаємо, що Донбас – це наслідок Криму. Це просто, це пов'язані речі, те, що окупанти називають це різними словами, це не наша справа. Ми називаємо це одним словом, це окупація. І останнє, чим я хотів поцікавитися, 3 хвилини у нас залишається. Ти сказав, що це відбулося завдяки головним чином наполегливості Володимира Зеленського. Але я думаю, припускаю, що це для нього певний зовнішньополітичний і внутрішньополітичний теж виклик і ризик, бо Крим і кримські татари, визнання прав кримських татар, цей закон, на який істерикою відреагував Путін, просто справжньою істерикою, таке з ним буває нечасто. Я скажу, я ще коли працював в Росії, такого рідко дуже бачив. Тобто він розлютив своїми діями конкретними, Зеленський розлютив Путіна. Це ризик, і це виклик, і це, чи не здається тобі, що це, певно, спалили мости, бо такого типу нормального спілкування вже не буде між Зеленським і Путіним. Через те, що він доторкнувся і дуже потужно до найболючішого місця такого політично-ментального організму. Дивись, президент Зеленський і наша дипломатія вже на протязі 2 років демонструвала готовність до діалогу. Готовність до обговорення будь-яких тем. Звичайно, що без переходу червоних меж, без здачі національних інтересів України. Тут я радив би, я розумію, що постать суперечлива, але я радив би почитати відповіді другого президента України Леоніда Кучми на запитання Української правди. Вони вийшли якраз сьогодні. І там він каже, що наскільки разюче змінилися переговори з Москвою після Єльцина з приходом Путіна. Що європейська дипломатія завжди діяла, і Україна
діяла навіть у відносинах з Росією за Єльцина по принципу він-він. Тобто обидві сторони щось отримують від перемовин і в результаті перемовин. Значить, з приходом Путіна Росія почала діяти за принципом так званої нульової суми. Тобто переможець отримує все. Так от, поки Росія так діє, і у відношенні до України, і у відношенні до інших країн світу, жодного іншого способу, окрім як от ми показали, що ми готові до розмови в форматі він-він. Ви не хочете, ви хочете з нульовою сумою, ви хочете отримати все. Ні, так не буває. Ви не такі переможці, щоб отримувати все. І тому Україна не відступиться від жодного свого принципового питання і позиції щодо Криму, і від жодної принципової позиції щодо Донбасу, які з точки зору України і Крим, і Донбас є незаконно окупованими територіями. І якщо Росія не визнає цього факту, значить з Росією будуть говорити і ми, і інші країни, наші друзі і союзники, іншою мовою. Дуже дякую, Микита. З нами був Микита Потураєв, людина дуже впливова в політичному колі, людина патріотична і щира. Дякую, Микита, що долучився. І дякую глядачам за те, що дивитесь канал АТR. Не перемикайтеся, як то кажуть, бо це я йду зі студії, але студія працює. І далі продовжується ефір нашого телеканалу. Залишайтеся з нами.